Всім привіт, друзі! З вами Іван і це програма Bien Jouer. Останні 2 тижні в футбольному світі відбулося чимало визначних подій, про які сьогодні я би хотів поговорити. Отже, поїхали! І почнемо ми з чемпіонату України. З року в рік український чемпіонат деградує і просто вмирає. Апогеєм ситуації, яка зараз відбувається в українському футболу, стало розформування такої команди, як Дніпро-Дніпропетровськ, і вихід команди Верес у вищу прем'єр-лігу. Я нічого не маю проти команди Верес, насправді не знаю, яка ситуація зараз склалася в цій команді і в команди Десни, але ця вся інформація на тему того, що Десна не отримала сертифікат, на мою думку, є результати. Якщо команда займає перше або друге місце, вона мусить грати, вона мусить проходити далі, а у випадку з Десною виходити в прем'єр-лігу. Ніякі сертифікати чи щось подібне не можуть стати перепоною тому. На жаль, зараз дуже багато в чемпіонаті України вирішують гроші, вирішують зв'язки, вирішують впливові люди. Верес нічим особливо не відрізняється від тої самої Десни в плані фінансів, напевно, що можливо в плані рівня команди і в плані можливостей команди. І як я прочитав, що той самий Верес не має стадіону, на якому вони будуть грати, і вони будуть грати на стадіоні Волині чи щось таке, якщо я не помиляюсь. Тому ця ситуація не є прозорою. Далі, продовжуючи тему українського футболу, я не розумію, якщо чесно, навіщо ми запросили Коліну куратором українських суддів, якщо з кожним роком ситуація не те, що не покращується в рівні суддівства українського футболу, а вона навпаки погіршується. І я розумію, якби в матчах середняків або команд 10-11 місця судді допускали якісь помилки, так, кваліфікація суддів була б низька, але коли починається грати українського футболу, як Динамо Шахтар, і суддя починає робити такі помилки, як не ставити пенальті, наприклад, очевидні в бік однієї іншої команди, і так само багато інших інцидентів, це заставляє задуматися, навіщо ми платимо мільйони пану Коліні, якщо він аж ніяк не допомагає в розвитку нашого футболу. Звичайно, проблема не тільки в суддівському комітеті, не тільки в керівництві ФФУ. Проблема також і в гравцях, тому що коли гравці рівня збірної України дозволяють собі висловлюватись про їхніх тренерів в такому ключі, як мій тренер є боягузом, я надіюсь, він не затримається в цьому клубі, я тоді взагалі не розумію, що в голові таких гравців і чи взагалі вони хочуть грати в футбол, чи вони люблять тільки себе в тому футболі, а не футбол в собі. І тому жахливо спостерігати тенденцію до занепаду українського футболу. Щодо інших подій України, то Динамо отримало нового наставника. Я схиляюся до думки, що Сергій Ребров мав би лишитися в команді, тому що, на мою думку, це кращий тренер після Валерія Васильовича Лобановського, який дійсно залучив молодь, українську молодь до ігор в клубу, не якихось невідомих гравців, які не приносили результату, або розпіарених гравців, які не хотіли грати за клуб, а дійсно українських молодих хлопців, які потім успішно виступали в збірні. І не знаю, з чим пов'язане рішення Ігора Суркіса. Так, звичайно, Динамо в цьому сезоні не виграло нічого, але я вважаю, що Сергію Реброву потрібно було дати час попрацювати з клубом. Як думаєте ви, чи щось поміняється в українському футболі, що для цього потрібно? Пишіть в коментарі, мені цікаво почитати. Щодо трансферів, Манчестер Сіті вийшов на трансферний ринок і підписав Сілву з Монако і підписав молодого голкіпера. Я не знаю, Пеп Гвардіола, напевно, думає, якщо він підпише ще одного Сілву, то команда якось підсилиться, і в нього в команді буде 2 Сілви, і Манчестер Сіті почне краще грати, йому, звичайно, видніше. Але мені здається, він не перестає шукати другого Месі собі в склад, і ніхто чомусь йому не хоче сказати, що другого Месі не існує. Щодо голкіпера, то я не знаю, що він буде робити з Браво і з Хартом, які, на мою думку, не є поганими голкіперами, особливо Харт. Але подивимося, бо за цього молодого гравця заплатили 40 мільйонів, що є рекордом, як для голкіперів. Тому побачимо, що з цього вийде. Арсен Венгер підписав 2-річний контракт з Арсеналом і знову вийшов до преси і сказав, ми не будемо підписувати більше 3 гравців. Та навіть одного, але нормального, нехай би він підписав. І зараз ходять чутки, що можливо ми підпишемо Лаказета, я би хотів на це надіятися, але знаючи Арсена Венгера, це мені видається сумнівним. Напевно, що підпишемо якогось перспективного з 3-го дивізіону. Щодо інших трансферів, то трансферною бомбою, звичайно, став перехід Абумеянга в ПСЖ за 70 мільйонів. Взагалі ПСЖ там зараз збирає таку компанію
що якщо наступного сезону вони не виграють Лігу Чемпіонів, то це буде взагалі провалом для цього клубу. У моїх попередніх випусках мене запитували, чому я не говорю про Барсу. Ну зараз про Барсу немає що особливо сказати. Вони виграли Копа дель Рей, але Барселона це такий клуб, для якого не виграв в чемпіонаті Іспанії вважається невдалим сезоном. І ця команда завжди бореться за всі титули, тому цей сезон для Барси складався не особливо. Так, вони мають нового тренера, на мою думку, він довго там не затримається. Тому що, як показує практика, ті тренери, які не знаходять спільну мову з Ліонелем Месі, вони довго в клубі не затримуються. І як я прочитав, Ліонель Месі був проти цього тренера, тому буде цікаво подивитися, як думаєте ви. Пишіть коментарі. Отже, підходимо до самого цікавого. Фінал Ліги Чемпіонів. На мою думку, фінал вдався, але для мене він був неочікуваний в плані того, що я думав, що основний час буде нічия, а потім по овертаймі, а можливо в серії пенальті, Реал переможе. І взагалі гра з перших хвилин складалася, напевно, ніхто не очікував такої гри, тому що Ювентус з перших хвилин почав домінувати і дійсно була рубка, на полі була рубка, і Ювентус почав дуже грізно. І на перших хвилинах Навас дійсно виручив Реал в декількох моментах. Далі Роналдо забив, і Ювентус, на моє здивування, він не закрився. Неймовірний гол Манджукіча, і рівна гра, і перший тайм, і всі очікували подібної гри в другому таймі, такої ж, як і в першому. Але в другому таймі Ювентус неочікувано сів. І сів не по своїй волі, як на мою думку. Тому що те, що зробив з командою Зінедін Зідан, є чимось неймовірним. Він заставив свою команду буквально жити на половині поля суперника, що принесло свої плоди. І в другому таймі особливо це наглядно показує гол Кріштіану Роналду, коли Модріч на високому пресингу перехоплює м'яч, пас на Роналду, і Роналду забиває. Як мені здається, після цього моменту Ювентус просто зламався. Для мене цей фінал виграли не так футболісти Реала, як Зінедін Зідан, який показав, що він є дійсно класним тренером, тому що перед цим фіналом багато глорів писало: от, йому повезло, сильний склад команди. Відколи Зінедін Зідан прийшов в мадридський Реал, він підводить до складу молодь. Те, яку ротацію він проводив в клубі, на моїй пам'яті Реал так не грав ніколи. Тому що завжди Реал намагався виїжджати на зірках, не даваючи відпочинку їм. І якщо це були заміни, то це були буквально раз чи два на сезон пару замін. Тому Зідан переграв Алегрі як тренера насамперед, тим самим підтверджуючи свій високий клас і неймовірна скромність цього наставника. Це не Жозе Мауріньо, який я Special One і ці всі його понти. Тому для мене це насамперед тренерська перемога. Звичайно, Реал Мадрид феноменальна команда, але на мою думку, саме так, як зараз виглядає Реал, він завдячує Зінедіну Зідану. І на жаль, особисто для мене цей фінал заплямував епізод, який трапився на 83-й хвилині з капітаном мадридського Реалу Рамосом. Я не беруся зараз судити, чи було там порушення, чи не було. І навіть якщо там було порушення, те, як повів себе Серхіо Рамос, мені видається недостойним. Тому що так, можливо, Квадрадо наступив йому на ногу, але перед цим в першому таймі були такі самі епізоди з Кросом, Хедірою. Вони не валялися на полі і не крутилися, не вимагали жовтої карточки. І, до речі, в тих епізодах жовту карточку і не показали гравцям Ювентуса. На мою думку, капітан такої команди, як Реал, не мав би поводити себе таким чином, тому що я не можу собі уявити, щоб, до прикладу, Рауль повів би себе так само, навіть якщо це фінал Ліги Чемпіонів. І тим більше Реал вже вигравав 3-1, тому, як мені видається, його поведінка не є достойна. Що думаєте ви? Пишіть в коментарі, мені цікаво почитати. З вами був Іван. Завжди попадайте в дев'ятку і ніколи не попадайте в офсайд.